стріляли. Люди погибали зразу, кого хоронили зразу біля під'їзду, хто лежав, хто не хоронив, довго лежали трупи. Так Людмила з Маріуполя розповідає про життя під обстрілами. Каже, в рідному місті залишалася майже до кінця березня. Тоді в будинках не було світла, води та газу. Там ручійок біжав на западному мікрорайоні, там набирали воду. Ну, ручійок такий, питєва вода з річки. Мужчини там зробили такі каркаси із холодильника, решетки. І от на них ми готували їсти. І всі виходили з під'їздів, всі готували. Тільки слышим, гудить у небі. Всі в розсипную, тікать, всі в під'їзди, самоліт летить. Кидав мини, стріляли. Ну і так було кожен день, десь часов до 5-6 вечора. Потім на ніч затихало все, часов до 3 ночі. А з 3 ночі опять починало це все бомбити. Найбільше боялися, каже, коли російські військові скидали на місто міни з літаків. Коли ті міни летіли, і коли такі от сильні взриви, були такі взриви, от рядом біля дому розривається, воронки там такі по 2 метри глибиною, що думаєш, господи, виживеш чи не виживеш, ну що Бог уже дасть. З Маріуполя, розповідає жінка, виїжджала автомобілем. Ми їхали між трупами. По дорозі їхали, так трупи лежали з обох сторон. Страшно. Людей багато йшли пішком. От до Володарська люди йшли пішком, тому що уїхати нічим було. Транспорту не було, а вони летять, не прекращаються, стріляють, не прекращаються. Осколки відлітають, людей вбиває, і руки, і ноги отриває. Пологи страшно було, там були бої. Всі вже калітки, всі двори були перев'язані білими ленточками, ну, типу, що вже русські зайняли. На Тернопільщині Людмилі знайшли будинок. Коли зайшла в помешкання, каже, роззулася вперше за місяць. Ногті отак повздувалися на ногах, пальці красні, от вони не перев'язані, ну, це не кров, це така жидкість, що вони вже зажилі у мене, вже повинні мене скоро виписати. І не так точно на той нозі. Пальці померзли, вичищали, вигрібали мені там все два рази. Ногті позрізали, познімали, без ногтів ноги. Не знаю, що ще казати, дуже страшно було. Думала, не розплачуся. Розплакала все одно. За декілька днів жінку випишуть, розповів завідувач хірургічного відділення лікарні Іван Смачило. Післяопераційний період протікав без ускладнень і динамічно зараз вона стабільна, адекватно ходить і відповідно через день-два планується на виписку. Людмила каже, планує поки що жити на Тернопільщині, але після перемоги повернеться до рідного Маріуполя. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.